Унікальну традицію зберегли у Заболотівській громаді. Тут під час весілля наречені вплітають у волосся часник та гроші. Хто та навіщо це робить і які ще прадавні весільні звичаї шанують на Коломийщині – у сюжеті наших журналістів. Кожне село, місто в Україні має свою найвідомішу майстриню, а то й кілька. У Келихові, Заболотівської територіальної громади Коломийського району, це Світлана Блошко. Вчителька хімії і біології, володіє багатьма вміннями. Люблю вишивати, в'язати, техніки вишивання всі, які можливі. В'язати все, що можеш, будь-які речі. Від найменших до дуже великих. Навчила мене цього всього моя мама. А ще вона колекціонує українські пісні і традиції та вміє плести справжні весільні вінки. Такі, які одягали наречені на голову, а нареченому на капелюх сотні років тому. З давних-давен у нашому селі збереглася така традиція – шити вінок. І весілля починалося завжди з шиття вінка. Збиралися сільські жінки і починали шити вінок. Воно було символом вірності, любові, кохання. Цю традицію шанують і бережуть у Келихові та навколишніх селах досі, каже Світлана Блошко. Однак розмір вінка змінився з роками. Якщо колись він повністю вкривав голову нареченій, то зараз його шиють геть крихітним та ховають у зачіску. Кожна складова цього віночка – солома, барвінок, червона нитка, часник, гроші – щось символізують. А шити його можуть лише заміжні жінки, які мають дітей. На жаль, Світлана Блошко за традицією не може більше шити вінки нареченим. Я шила цей вінок до цього часу, але мій чоловік загинув на війні, і я мушу цю традицію передати молодим дівчатам, які будуть шити, і їх цього навчити. Пані Світлана та фольклорний колектив «Коралі» довірили телеканалу НТК та радіо «Сяйво» записати та зафільмувати унікальну келихівську традицію – плетіння вінка. Отож, маємо змогу побачити і почути ексклюзив. Прадавній звичай. Зазвичай цей процес триває понад годину, але ми продемонструємо вам його значно швидше. Найперше, перед плетінням вінка звертається до Бога піснею. До нас, Боже, до нас, у нас. Починаємо від пшеничних колосочків, а вони дають нам здоров'я, силу, терпіння, щоб завжди могли збирати великі урожаї, щоб ми були багаті, щасливі, веселі. Я беру солому, її гарно погладила, випрямила, сплела таку основу. Мама з татом дає голочку, ниточку. Ще там є і чесничочок. Ніхто до цього, крім мене, не торкався. Ми звертаємося до батьків нареченого чи нареченої, щоб вони нам допомогли зшити цей вінок. Дайте, мамочко, голку, ще й ниточку шовку. Ви тату зачинати віночок. На цей віночок ми вже перекріплюємо зелені листочки барвінку. За традицією, зазвичай має бути посередині ось такий зроблений хрестик. І навколо пришиваємо оці листочки. Пришивають кожен листочок окремо. І знову цей листочок – символ добра, достатку, багатства. Ну і, звичайно, червоненькі кіточки. Коли вже віночок розпочали шити, мати і батько інколи сумують за своїми дітьми, бо вони йдуть з дому. Сумний такий трішки цей вечір. Щоб розбавити його, то співають трішки веселіших пісень. Барвіночку зелененький мам Катя кохала, з річки водицю носила, та й тя поливала, та й тя поливала.
я беру такий маленький чесничок, закручую у золото, він стає золотий. Він ганяє все зле, все недобре від дому, від хати, ну, звичайно, і від молодої пари, яка буде брати шлюб у цьому віночку, навколо, по боках і в центрі чесничок, і ще прикріплюється там копійка, щоб наші молоденькі були багачами. Коли віночок готовий, молодята мають викупити його. Ціна зазвичай символічна, обов'язково за нього мають дати газдиням і всім присутнім щось солоденького. Колись це був цукор, пізніше – цукерки. Ми з дороги далекої топтали болото, та й ушили ми вам вінок дорожчий за злото, дорожчий за злото. Ой, кувала зозуленька, та й буде кувати, прийде, прийде молоденька вінок купувати, вінок купувати. До слова, у той час, коли шиється віночок нареченим, водночас плетуться квітки, якими прикрашають весільне деревце. Ялинку зрубують десь там в лісі, молодий приходить з деревцем і тоді прикрашають те деревце. А на вершок, на деревце, робляться такі найбільші, великі такі квіти, які зверха, а тут називається у нас чіпець. Він так розправляється на ціле деревце, багацькі, великі квіти. І обов'язково після весілля ці квіти і віночки сім'я зберігає на особливому місці, як згадку і особливий символ нової родини. Колись клали такі спеціальні рамки, тримали під образами. У мене, наприклад, є мої ще віночки весільні, моя мама зберігає свій оберіг такий. З Келихова, Заболотівської територіальної громади Коломийського району, Марина Максимів, Андрій Гарещук, Сергій Угрин, події НТК.